З 1 березня громадяни України отримують підвищені пенсії. Цьогорічна індексація торкнулася майже усіх видів виплат, які були призначені до 31 грудня 2023 року. На Прикарпатті перерахунок стосувався більше як 320 тисячам пенсіонерів. Середній розмір підвищення склав понад 260 гривень. Крім того, законом гарантовані мінімальні пенсійні виплати. Індексація – це є своєрідний перерахунок пенсій, при якому відбувається збільшення базової заробітної плати, яка застосовувалася саме при первинному призначенні пенсії. Така базова заробітна плата збільшується на коефіцієнт, який визначається Кабінетом міністрів. В цьому році даний коефіцієнт становить 1,0796. Максимальна сума індексації складала 1500 гривень, а мінімальна сума індексації – 100 гривень. Індексація проведена в повному обсязі, вона проведена автоматично, без додаткового звернення громадян до сервісних центрів. Виплатні відомості всі на сьогодні сформовані, передані до уповноважених банків, які мають право здійснювати виплату пенсійних виплат, а також на відділення до Укрпошти. І починаючи вже з 4 березня, з понеділка, наші краяни отримують свої підвищені, перераховані розміри пенсійних виплат.